Всім доброго дня! Ви на каналі компанії «Міні-Агро Мукачево». Сьогодні хочемо поговорити про трактори з кабіною. Чому? Тому що вже листопад, скоро зима, і актуальною темою будуть міні-трактори з кабіною. На нашому представництві в Мукачеві представлений практично весь ряд міні-тракторів з кабіною китайського виробництва. Від 24 до 120 кінських сил. Але сьогодні ми би хотіли з вами поспілкуватися, трошки розказати вам про тракторець Lowell 354+ з кабіною. Цей тракторець оснащений 4-циліндровим дизельним двигуном, потужністю 35 кінських сил. Це надійний двигун, він славиться своєю надійністю, люди його дуже люблять, хто має. Люди, є такі клієнти, які мають вже по 10 років трактори 354 з цим двигуном, дуже задоволені. І якщо хтось буде питатися на рахунок запчастин, запчастини є. Lowell – це один із самих забезпечених брендів по запчастинам в Україні. Ці трактора з кабіною приходять зібрані майже повністю з Китаю. Кабіна є повністю герметична, і вона приходить в такому вигляді зразу із Китаю. Хочемо показати вам кабіну, ось так вона виглядає. Вона практично має рівну підлогу. Трактор оснащений реверсом, знаходиться біля рулю. Ця рівна підлога дає комфорт в керуванні трактором. У тракториста між ногами нічого не буде стояти з ричагів. Сидіння фірми Grammar. Це німецька фірма, дуже якісне сидіння. Хто вже працював колись на тракторі, той знає, що якість має значення. І коли сидіння на пружинах, а ще качественне, то ваш позвоночник буде цілий. Кабіна, як ви бачите, не має ніяких ні щелей, ні дирок. Це дуже добре підходить для оприскування садів, оприскування полів. Ніякі ядохімікати чи гербіциди, вам нічого не буде попадати в кабіну. Ви спокійно можете працювати. Кабіна оснащена опаленням. Вам зимою буде захистом працювати, не треба буде вдіватися фуфайку. Ось так. Цей тракторець також дуже часто купляють на комунальну службу. Їх використовують із щітками, із передніми відвалами для снігу. Ми бачимо трьохточна навіска, є дві гідророзетки, є віддільна гідрованна, гідробак додатковий. І у вас ніколи не буде проблем з тим, що не вистачає масла в системі, щоб підняти прицеп або якесь інше навісне обладнання. Також є пристрій для причіпу до прицепа. Тут зроблено трошки другий варіант баку на солярку, він знаходиться ззаді. Це набагато краще заливати, він знаходиться високо, що неможливо пробити його десь в лісі або на полі. По резині у нас стоїть 11,2 на 24 задня. І бачите, я вам покажу. І передня 6,5 на 16. Хочемо звернути вашу увагу, що резина бренду Armor. Якщо хтось не знає про цей бренд, це саме надійна китайська резина на міні-тракторах китайського виробництва. Ця резина у нас стоїть на всіх моделях Lowell. Від малого до великого. Щоб порівняти з іншим брендом, ви можете запитатися в будь-якого клієнта, сусіда з іншого села, хто має Lowell, скільки протрималася його передня чи задня резина. Різниця в експлуатації практично в 3 рази порівняно з іншими брендами. Звертайте на це увагу, тому що коли ви купуєте трактор, то я думаю, для вас буде різниця, чи ви через рік поміняєте передню резину, чи через 3 роки. Значить, ці трактори дуже часто використовуються в саду, з-за того, що кабіна герметична. На полі так само. Всі трактори 20-го року. Завод-виробник гарантує гарантію 2 роки на цей трактор або 1000 мотогодин, що швидше настане. У нас в компанії «Міні-Агро Мукачево» доставка безкоштовна. Якщо у вас є можливість, ви можете замовити тракторець по телефону або завітати до нас на площадку. Ми знаходимося по вулиці Берегівській Бічній 1А. Якщо знаєте, біля заводу Flextronics, ви завжди зможете перед покупкою провести тест-драйв. Ми бажаємо всім гарного дня, тож заходьте до нас, будемо раді вас бачити.
Кава у нас безкоштовна, доставка безкоштовна, документи на трактор безкоштовні. Тож чекаємо на вас. Гарного вам дня, приємних моментів.